Сьогодні уряд хотів би відзвітувати про 100 днів роботи нового українського уряду, який сформований за новою українською конституцією, за новими принципами, і який виконує дуже складну роботу в надскладній ситуації в Україні. Я хотів би ще раз нагадати, як формувався Кабінет міністрів України. У нас змінилась конституція, і зараз Кабінет міністрів України – це колегіальний політичний орган. Якщо раніше він призначався президентом України, то зараз Кабінет міністрів України призначений Верховною Радою України. Верховною Радою України, яка обрала коаліцію з 5 депутатських фракцій. І всі члени уряду, які тут представлені, були запропоновані відповідними політичними силами і отримали підтримку 5 парламентських фракцій, які сформували коаліцію Європейської вибору. Я хотів би в першу чергу перед початком цього звіту уряду просто щиро подякувати кожному члену уряду, кожному члену нашої єдиної європейської команди за те, що ви прийняли рішення, дуже відповідальне рішення у своєму житті, стати до лав боротьби за нашу незалежність, за нову Україну, за нашу свободу, за реформи і за зміни в країні. Окремо хотів би відзначити роль і місце парламентської коаліції. Не дивлячись на те, що інколи не всі члени парламентської коаліції підтримують навіть своїх членів уряду, але у нас є єдність, у нас є можливість приймати необхідні закони, у нас є розуміння всередині парламентської коаліції, і цей уряд разом з парламентською коаліцією і разом з президентом країни створив одну єдину команду. Команду, яка зіткнулася з неймовірними викликами для країни, команду, яка працює 24 години на добу і 7 днів на тиждень, команду, яка робить все, що в наших силах, для того, щоб фінансувати армію, стабілізувати економіку, провести реформи в всіх сферах українського життя, виконувати угоду про європейську інтеграцію і боротися спільно за наше майбутнє. За майбутнє кожного українця і за майбутнє нашої держави в цілому. Ми сьогодні будемо пропонувати досить неформальний такий підхід. Кожен член Кабінету міністрів України вийде і коротко вас проінформує про те, чим він жив 100 днів, що він робив, які він ставив для себе цілі і які досягнення і які зрушення є в сфері діяльності кожного члена уряду. Після цього я також хотів би зразу оприлюднити інформацію представникам засобів масової інформації, що протягом 2 тижнів всі члени уряду в приміщенні Кабінету міністрів будуть давати тривалі прес-конференції, щоб ви мали можливість задати будь-які питання, які вас турбують і турбують українське суспільство. І, відповідно, кожен член Кабінету міністрів дасть як детальну презентацію, так і детальні відповіді. А зараз я хотів би розпочати публічний звіт коаліційного українського уряду, який був призначений 5 парламентськими фракціями. Це фракція блоку Петра Порошенка, це фракція Народного фронту, це об'єднання «Самопоміч», це радикальна партія Олега Ляшка, це всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Щоб країна почула, що ми зробили, що у нас в планах і що ми далі будемо робити.